понад півроку його прикордонний загін виконував завдання на різних ділянках кордону. Останні три місяці базувався на Луганщині. Далі історія прикордонника Володимира Бурмая, який, попри важке поранення, продовжив бій. 47-річний Володимир Бурмай у прикордонній службі вже 25 років. Прийшов одразу після навчання у Київському інституті сухопутних військ. Перший бойовий досвід офіцер, який чимало його побратимів, отримав під час АТО. Побачили, що в цей момент, що Росія – явний агресор, що вона не зупиниться. І, напевно, цей страх перед ними, він дуже швидко якась в душі зник, і в нас залишилася, кажуть, одна ненависть. У складі Чернівецького прикордонного загону Володимир проводив стабілізаційну операцію на Чернігівщині, а згодом боронив Слов'янськ. У грудні підрозділ передислокували на Луганщину. Я отримав задачу від начальника відділу сформувати три штурмові групи. І 4 числа нам треба було відновити втрачені позиції. Почався вже такий досить цікавий період, де там це можна по хвилинах, по годинах все так відчувати, аналізувати, як воно складалося, чому воно так сталося, що вийшло, що не вийшло. Ну, в загальному ми задачу виконали. Ворог кілька діб нещадно гатив по українських захисниках, але воїни вистояли і відвоювали позиції. Зведений загін, велика кількість людей було, не всі мали бойовий досвід. Ну, деякі мали вже з 14 року були люди, деякі не мали, багато мобілізованих було. І ми вже почали виконувати наряду, як кажу, з підрозділами Національної гвардії, Збройних сил. І досить непогано так. Після осколкового і кульового поранення Володимир продовжив керувати загоном. Тоді не думав про себе, прагнув берегти і підтримати людей. Боляче, але з бою повернулися не всі. Цю біль заглушити неможливо, це на все життя залишається. В будь-який момент, що згадав, знаєш, були з тобою ці, їх немає, все, ну, все нема. Підняти бойовий дух, якщо є втрати, ну, сама основна задача – це не допустити, щоб ці втрати були більші. Якщо ми вже людину не повернемо, треба щось робити в пам'ять до цих людей. Ну, я завжди казав, ви є свідками великих подій. І ваша задача – залишитися живими. Із бійцями Володимир працює постійно, щоб колектив діяв як єдиний механізм. Для цього має бути мотивація, переконаний офіцер. Ніякому випадку не опускати руки, да, навіть в самих критичних ситуаціях. Всі розуміють, що треба перемога. Вона досягається важкою працею. Основа української армії вже сформувалась не на навчаннях, а в запеклих боях, каже Володимир. І важливо зараз протистояти ворогу, але при цьому вберегти воїнів, які зможуть передавати свій досвід. Майя Гуменна, Юрій Радуляк, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».